вечір. В прямому ефірі тема дня про акції «Увага! Спецсигнал». Говоримо сьогодні. Нагадаю, днями у Вінниці патрульні поліцейські перевіряли, чи пропускають водії, пішоходи, карети швидких. Скільки порушників затримали і чи пропускають швидкі у Вінниці? Про це говоримо сьогодні в ефірі теми дня з начальником відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Вінницької області Анатолієм Самусем. Вітаю вас, пане Анатолію. Доброго вечора. Сурдопереклад нашої розмови здійснює Марина Нікітіна, 55-29-92, телефон прямого ефіру. Телефонуйте, ставте свої запитання, долучайтеся до обговорення. Перш ніж розпочнемо нашу розмову, пропоную подивитися сюжет про акцію «Увага! Спецсигнал». На ній побувала Юлія Вознюк. Дивимось. Рухайте в крайній ліві, не зміщайте вправо. Водійку зупинили, бо та не пропустила карету швидкої, каже інспектор Олег Буржемський. Та провини не визнає, пояснює чому. Я пропустив, бо вони зразу через 4 метри йде на скору, щоб завести людину. Вона не йшла на скору, вона йшла право на крайній лівій смузі. На водійку Hyundai інспектори складають адмінпротокол. Штраф, а це 510 гривень, потрібно сплатити протягом 15 днів, каже патрульний Олег Буржемський. Якщо водій протягом 15-денного терміну не сплачує постанову, вона буде подвоєна, і сума штрафу буде, тобто, вже двійні. А далі, якщо ще не буде проплачено, далі вона відправляється на ДВС, на Державну виконавчу службу. І далі вже ДВС буде стягати і ставити обмеження на майно. Так у Вінниці розпочалася операція «Увага! Спецсигнал». Патрульні перевіряють, чи пропускають водії карету швидкої з увімкненими проблисковими маячками і сиреною. З вулиці Київської карета швидкої та три екіпажі поліцейських виїздять на вулицю Пирогова. Далі їдуть Келицькою, Хмельницьким шосе, центром міста. Водії швидку пропускають. А ось пішоходи – ні. Досить часто трапляється, коли їдемо на екстрений випадок, наприклад, гострий коронарний синдром або інсульт, де кожна хвилина у нас золота. І досить часто таке трапляється, коли не пропускають, не дають дорогу. От, наприклад, як зараз. А це вже не Мирівське шосе. Тут вчасно не надав перевагу швидкій водій Рено. За те, що не відразу перелаштувався у правий ряд, від поліцейських отримав усне попередження. Я одразу не побачив, потім як побачив, я одразу йшов вправо. Потрібно бути уважнішим. Не одразу зорієнтувалися і два водії, які їхали по вулиці Чехова. Операція «Увага! Спецсигнал» планова, каже інспектор Віктор Постоловський. Додає, проводять її у профілактичних цілях, аби нагадати водіям, як діяти, коли лунає попереджувальна сирена. Ми хочемо, щоб вінницькі водії, не тільки вінницькі, і гості нашого міста були уважними на дорозі, поважали інших учасників дорожнього руху, а також самі не забувалися про те, які правила дорожнього руху вони повинні виконати, побачивши на дорозі проблискові маячки та звукову сирену. Тобто прийняти вправу, зупинитися, надати перевагу в русі, зменшити швидкість. Діло не в штрафах і не в квитанціях, які ми виписуємо за це. Як ви бачите, сьогодні ми більше водії попередили, які з розумінням поставилися до цієї проблеми, і оштрафували, можна сказати, мінімальну кількість порушників. В будь-якому випадку, якби треба скоро пропустити, тому що знаємо, що людина їде в травмі або ще в чомусь. За словами водія швидкої Сергія Слічного, зараз викликів побільшало. Тож ще раз нагадати усім учасникам дорожнього руху, як реагувати на сирени та проблискові маячки, не буде зайвим. Додає, під час експерименту їхав містом у середньому 80 км на годину. Такої швидкості зазвичай дотримуються, коли виїздять на виклики. Є проблема і з водіями, і з пішоходами. Не всі нас бачать, не всі нас чують. Ми як доставляємо пацієнтів до лікарні, люди не всі розуміють, що це може бути і вони, їхня родина, їхні знайомі. Вони цього не розуміють. Акція «Увага! Спецсигнал! Всеукраїнська». Подібні пройшли і в інших регіонах країни. Отже, пане Анатолію, які результати акції «Увага! Спецсигнал», яка проводилась у Вінниці от на сьогоднішній день? Акція була проведена з метою профілактичної роботи, донесення до населення, до водіїв та усіх учасників дорожнього руху, як і також до пішоходів, що надання переваги в русі транспортним засобам, що рухаються спецсигналами. Це не є
пріоритетом швидка допомога, це також є автомобілі пожежно-рятувальної служби, автомобілі газової служби, автомобілі поліції, будь-які, що рухаються спецсигналами, як і світловими, так і звуковими. Метою такої акції є поширення і донесення до всіх верств населення. Проведена, можна було сказати, з метою профілактики, і профілактика нам це, можна сказати, вдалася. Лише було притягнуто до адміністративної відповідальності одного водія, тобто водійку, яка логічно почала мислити, що швидка допомога буде повертати на лікарню, а не продовжувати рух по вулиці Київській. То в будь-якому випадку водій повинен дотримуватися правил дорожнього руху, при наближенні транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками синього кольору та спецсигналом. Ви зазначили, що була лише одна водійка, адмінматеріали по ній, так правильно? Да. А скільки взагалі порушень було зафіксовано під час цієї акції, якщо таке мало місце? Було виявлено 3 порушення, 2 водіїв було попереджено. Згідно статті 22 Кодексу України про адміністративне правопорушення скористалися малозначимістю, тому що водії своїми діями все-таки, коли надавши пояснення, було дійсно встановлено, що водій не своєчасно не замітив автомобіль, який наближався до нього. І як сам водій швидкого автомобіля швидкої допомоги пояснив, що вони рухалися трошки з перевищення швидкості, тобто в режимі 80 км на годину була швидкість, а не так, як 50 км на годину у нас в місті допустима. Хоча вони рухалися з проблисковими маячками, водії транспортних засобів повинні бути уважні і впевнені в своїх діях. Це їм дає перевагу, але не звільняє від відповідальності у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Як ви вже зазначили, це була планова акція. Чи проводить патрульна поліція подібні заходи позапланово? Якщо так, то в яких випадках? У нас в цьому році відбувалося 2, і 2 являються плановими. У нас місто, можна сказати, що свідоме, відноситься з порозумінням до таких, не то що акцій, що необхідності у нас проводити заходи систематично, немає в цьому потреби, тому що у нас свідоме, і ми, як бачимо за результатами, ми вибрали не годину пік, ми з 9 години до 11 години працювали, захватили найбільші магістралі, вулицю Київську, Немирівське шосе, вулицю Пирогова. Такі вулиці одні з найбільш насичених, там де є і по 2 смуги руху. А за якими критеріями ви обирали вулиці, які будете перевіряти? Доцільності проводити даний захід на вулиці Князів Коріотовича немає, тому що геометричні параметри вулиці настільки на даний час вичерпали свої можливості, тобто завантаження і інтенсивність руху там значно перевищує всі допустимі норми. І фактично, реально немає куди водію від'їхати, щоб не дати перевагу у швидкому автомобілі швидкої допомоги. Водії в таких випадках там виїжджають на смугу зустрічного руху, чи які були весною, коли проводилися, то водії виїжджали навіть на тротуари. Ми це розуміємо, цю ситуацію, щоб не провокувати водіїв, і все-таки це у нас була профілактична робота, більш донесення до більшого верства населення, тому у нас були найбільшим інтенсивнішим рухом вибрані вулиці. На яких із вулиць міста фіксують найбільше порушень, що стосується ігнорування сирен швидкої? От які у нас найпроблемніші місця? Такої систематики чи аналізу такого немає, що де найбільш є, де найбільш немає. Треба враховувати і години, коли проводиться, і дні доби, і пори року, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо це ми проводили дану акцію в робочий час, наприклад, там в квітні місяці, в період там з 8 до 9 години ранку в понеділок, то ми мали б значне навантаження при в'їзді в місто. Треба з урахуванням інтенсивності, тобто від часу доби, від пори року, від дня тижня, все це впливає на інтенсивність транспортного засобу, руху транспортних засобів. Тобто індивідуально до кожного дня треба підходити. Чи виникали проблеми в рамках акції «Увага! Спецсигнали»? Якщо так, то розкажіть, які саме. Ні, проблем у нас, завдячуючи гарній комунікації вже не один рік, у нас проблем не виникає з залученням спеціального транспорту, як швидкої медичної допомоги, так і нам завжди на зустріч йдуть автомобілі
пожежно-рятувальної служби. Але потрібно розуміти, що вантажний автомобіль пожежно-рятувальної служби, він не може бути таким маневреним, таким, рухатися на такій швидкості. І все-таки в даному випадку краще залучати більш такі менші транспортні засоби категорії Б, щоб не залучати вантажних транспортних засобів з більшою швидкістю, проїхати і побачити безпосередньо ефект від цього надання переваги. Чи наближаючись надає перевагу, чи не надає. І потрібно само собою розуміти таку ситуацію, чи є можливість водієві надати перевагу транспортному засобу. Взагалі, його чи є достатньо місця і чи є куди йому надавати цю перевагу. Якщо ми говоримо про порушення з боку водіїв, то які це порушення? Водії, звичайні водії легкових транспортних засобів, ну, пересічні водії, не враховуючи водіїв спеціальних транспортних засобів, елементарне, на перехресті, виїжджаючи на перехресті, коли наближається транспортний засіб, спецсигналами, що рухається, чи по зустрічній смузі, чи на забороняючий сигнал світлофора, кожен водій намагається або завершити маневр, або виїхати хоча б на перехрестя, ну, безпосередньо, керуючись сигналом світлофора, він вважає, що він має перевагу. В такому випадку, наближаючись автомобіль із спецсигналами, має перевагу, але водій своїми діями не повинен створювати дорожньо-транспортну пригоду. Тобто, наближаючись до перехрестя, в обов'язковому випадку зменшити швидкість, у разі потреби зупинитися. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, прошу показати інфографіку, близько 67% машин швидкої допомоги не приїжджають на виклик вчасно. Таким чином, 2/3 пацієнтів не отримують необхідну екстрену медичну допомогу. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов та заступниця міністра Ірина Садов'як під час брифінгу заявили, що лише 17-18% швидких вкладається у визначений час. Як ви можете прокоментувати цю статистику? Всі розуміють, за останні роки у нас значно збільшилася автомобілізація населення. Тобто, значна кількість була, це автомобілі везені за кордону за пільговим періодом. На даний час там автомобілі із Сполучених Штатів Америки завозяться, збільшується кількість. Ширина проїзної частини залишається незмінною, кількість транспортних засобів, а ми, як правило, розуміємо, що від кількості транспортних засобів залежить і щільність транспортного потоку. Це щоб з метою зменшити швидкість прибуття швидкої допомоги на час, потрібно вживати цілий комплекс. Так само це наше проведення профілактичних заходів, це один із є пріоритетом, тому що водій, розуміючи, коли наближається автомобіль спецсигналами, вишукав можливість прийняти або зупинитися, або що з метою надання безперешкодного проїзду. А який порядок дій для водіїв у разі, якщо їде транспортний засіб із маячками? Що має пам'ятати водій, як йому діяти алгоритм? Водій повинен не пам'ятати, а знати правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху повинно там все чітко написано. Зокрема, водій своїми діями не повинен створювати небезпеку іншим учасникам дорожнього руху, різко змінювати напрямок руху та швидкість руху. Це не значить, що якщо він побачив автомобіль із спецсигналами, він повинен різко зупинитися або змінити напрямок руху. Це може бути також призвести до дорожньо-транспортної пригоди. Водій, побачивши автомобіль, що наближається до нього або на зустріч, або в попутному напрямку, повинен звільнити смугу, по якій рухається спеціальний автомобіль, або зменшити швидкість взагалі до повної зупинки. Ну, це винайти можливість, якомога відразу після отримання візуальної інформації, візуальної або звукової сигналізації отримання, повинен розпочинати свої дії. Не потрібно розраховувати на те, що він повинен об'їхати після цього, так як у нас було на вулиці Лебединського, що він намагався, водій один з легкових транспортних засобів намагався об'їхати, після того прийняв праву смугу зайняв. Ні, водій повинен вишукати можливість зразу зупинитися з метою надання безперешкодного проїзду. В сюжеті, який ми дивилися на початку, лікарі зазначали, що через коронавірус кількість викликів швидкої допомоги зросла. А чи зросла кількість порушень, що стосувалися ігнорування сирен? Як такого аналізу ми скоєння
правопорушень, ненадання переваги в русі не вели до цього часу. Я не думаю, що він доцільно його проводити безпосередньо, тому що кожна ситуація є індивідуальною. У соцмережі Facebook ми запитали вінничан, чи пропускають вони швидкі. Ось які відповіді ми отримали. Я пропоную їх послухати. Водії у Вінниці культурні пропускають машини зі спецсигналами, а от пішоходи – ні. Неодноразово бачив, як пішоходи гуляють по переходах, як по тротуару, і без різниці їм – швидка, поліція чи просто автомобіль. Буквально вчора була свідком того, як на переході Київська-Чорновола троє пішоходів забалакалися і завмерли посеред дороги, бо зрозуміли, що лише вони, одні з тих, хто чекав на зелене, не пропустили швидку. Та їхала, привертаючи до себе увагу, маячки, сирена. Інші ж не рушили через дорогу, чекали. Мабуть, не всі вміють реагувати на подібне віу-віу. Це подивитися, чи не їде, бува, авто екстреної служби у твій бік і пропустити. Бо ти наступний зелений почекає, а для когось кожна секунда на вагу золота. Ще коли працювала на швидкій, часто не пропускали. Зараз теж спостерігаю іноді таку картину, ну і пішоходи часто грішать цим. Стою в черзі машин до МакДрайва. Під'їжджає швидка з включеними мігалками і сиреною. Що робить? Пропускати її без черги до віконечка каси? Отже, пане Анатолію, як ви можете прокоментувати думки вінничан, які ми щойно послухали? Да, тут немає що там виправдовуватися чи шукати якоїсь причини. Пішоходи у нас є, можна так сказати, одним із найбільш злісних порушників правил дорожнього руху, зокрема в ненаданні переваги в русі транспортним засобом і спецсигналами. Це свідчить не за те, що їхню байдужість, а багато випадків необізнаність, впевненість у своїх діях. Тобто, виходячи на пішохідний перехід, не дозволяючи сигнал світлофора, пішохід впевнений, що лише він тільки може там рухатися, не враховуючи, що його дії можуть створити небезпеку іншим учасникам дорожнього руху. В правилах говориться за те, що пішохід, виходити на пішохідний перехід, повинен впевнитися в своїх діях, що вони будуть безпечні і не створять перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Що стосується притягнення до відповідальності пішоходів за такі. Пішоходи у нас підпадають під адміністративну відповідальність за статтею 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Лише там сума штрафу сягає 51 гривню на сьогоднішній день. У Вінниці за останній рік чи притягували пішоходів за такі правопорушення? Дану інформацію я вам не можу сказати, тому що не володію. Достовірної інформації не володію, ну, скільки мені відомо, за два заходи жодного разу не було притягнуто. Під час цих заходів проводиться більш пропаганда, профілактика, щоб донесення до населення, щоб потрібно дії, які повинні надавати швидкій допомозі, тому що не ставить за мету притягнення до відповідальності. Да, ми прекрасно розуміємо, що без притягнення до адміністративної відповідальності наша діяльність не буде ефективною, не завжди буде ефективною, можна так сказати. Пішоходів неодноразово ініціювалося підвищення суми штрафів за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Свого часу, я думаю, що колись все-таки настане той момент, коли пішохід буде дійсно відповідати за свої правопорушення більшою сумою штрафу, не лише 51 гривнею. Серед коментарів був коментар, що швидка ніби зловживає проблисковими маячками. Чи фіксуються такі порушення і чи це є порушенням у разі, коли служби екстрені вмикають маячки без потреби? Не знаю, невідомо мені такі дані випадки. Я не думаю, що швидка допомога могла заїжджати з проблисковими маячками в черзі на МакДрайв. Ми так в коментарях і не зрозуміли, чи автомобіль надати допомогу. Якщо це було на вулиці Соборна, захотіли проїхати через вулицю Соборну, через проїзд крізь МакДрайв, є під'їзд у двори, у житлового будинку, є проїзд до вулиці Монастирської, є можливість проїзду іншим, під'їзду. Можливо, швидка допомога, дорухалися якраз і на виклик, водій
написав, що наближаю, стоючи в черзі, де він стояв в черзі, коментар, тобто не закінчений, не можна з коментаря зрозуміти, чи він рухався дійсно на МакДрайв, чи не рухався. Я вважаю, що даний коментар є компрометуючим, тобто нічого. А якщо говорити безпосередньо практику патрульної поліції, не планові заходи, які проводяться, яким чином фіксується порушення, коли пішохід або водій, або інший учасник дорожнього руху не пропускає, наприклад, швидку? Притягнення до адміністративної відповідальності на місці відразу. Є випадки безпосередньо скоєння дорожньо-транспортних пригод і оформлення дорожньо-транспортних пригод за статтєю 124, що здійснюється поліцейськими. Є випадки, коли не притягуються до адміністративної відповідальності, не складається протокол, а проходять за процедурою Європротокол, за спрощеною процедурою, коли водії між собою домовляються, хто є винуватим, одна з сторін визнає свою винуватість, складаються за допомогою Європротокола. Ну, на сьогоднішній день там зробити статистику, скільки попадає дорожньо-транспортних, скільки відбувається дорожньо-транспортних пригод за участю швидких чи автомобілів спеціальних, немає такої можливості, тому що є можливість, це буде викривлена статистика, тому що є можливість не залучати співробітників поліції, які ведуть облік дорожньо-транспортних пригод, а складатися, відбуватися за спрощеною процедурою за допомогою Європротоколу. Яка відповідальність передбачена для водіїв у разі ігнорування сирен? Передбачена адміністративна відповідальність за статтею 122 частиною 3 у розмір штрафу 510 гривень. Але в даному випадку може застосовуватися не лише дана стаття, а також може застосовуватися створення аварійної обстановки. Це тобто, коли водія швидкої допомоги призвело до зменшення швидкості, зупинки або різкої зміни напрямку руху. В такому випадку, якщо водій, пересічний водій створив своїми діями явні перешкоди в русі, тобто або змусив зупинитися, або різко змінити напрямок руху, тоді в такому випадку водій буде притягуватися до адміністративної відповідальності за створення аварійної обстановки, але вже в такому випадку інспектор таки буде складати, оформлювати адміністративні матеріали, а розгляд його буде здійснюватися в судовому порядку. В разі, якщо водій створює аварійну ситуацію для того, щоб пропустити швидку, чи застосовується до нього санкції? Також. Я на це наголошував, що водій повинен врахувати всі свої дії, що не побачивши швидку, різко змінити або зупинитися. В такому випадку він може іншим водіям створити аварійну ситуацію. Як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, штрафи для водіїв, я прошу показати, що не пропускають швидку, можуть збільшити. На вашу думку, пане Анатолію, чи змінить це ситуацію підвищення штрафів? Чи є це дієвим механізмом? Дієвим механізмом підвищення штрафів також є однією з підстав щодо такого, можна сказати, наведення ладу на дорогах України. Але ми прекрасно розуміємо ситуацію, яка в нас склалася із керуванням транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Піднімає, позбавлює, держава піднімає штрафи, приймає відповідне рішення. У нас водії, як вживали алкогольні напої за кермом, так і вживають, керують транспортним засобом в стані сп'яніння, керують. Да, випадки такі подальше будуть, але це буде стимулювати до більш дисциплінованого керування транспортними засобами. Підвищення штрафів, я вважаю, що буде сприяти позитивно на надання переваги в русі транспортним засобам. Чи потрібно підвищувати штрафи для пішоходів? Потрібно. Стосовно інших учасників дорожнього руху, чи несуть вони відповідальність, наприклад, велосипедисти, у разі, якщо не пропускають швидку? Велосипедисти відносяться також за статтєю 127, будуть розглядатися і притягуватись так само вони за частиною 2, що як водій велосипеда. Притягуватися повинні повинні вони притягуватися. Нагадаю, ви дивилися тему дня про те, чи пропускають учасники дорожнього руху швидку медичну допомогу, говорили ми сьогодні. У мене в гостях був начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Вінницької області Анатолій Самус. Дякуємо вам, що завітали. Дякую. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось на Суспільному.